Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 вересня. Сьогодні у випуску. Прокуратура повідомила про розкриття вбивства Анатолія Жука. Підозру оголошено його вдові. Золоті перлини отримали кращі підприємці Сумщини. В Україні дорожчає алкоголь. Чи відмовляться сумчани від міцних напоїв? Прокуратура спільно з поліцією розкрила вбивство Анатолія Жука. Правоохоронці оголосили про підозру його вдові. У ході досудового розслідування встановлено, що жінка ретельно спланувала вбивство. Спочатку підпалила кімнату, а потім тричі вистрілила у власного чоловіка. Де зараз перебуває Анна Жук і чому близькі не вірять у версію прокуратури – дивіться далі. За інформацією прокуратури, між подружжям були неприязні стосунки. Чоловік застосовував до дружини фізичну силу. Подати на розлучення жінка не могла, бо Анатолій нібито погрожував забрати дитину. Тому, стверджують в прокуратурі, Анна Жук ретельно спланувала вбивство. Спочатку відправила доньку до своїх батьків. Потім підпалила кімнату і поїхала з дому. Та коли зрозуміла, що чоловік погасив пожежу, повернулася. Дружина вирішила довести свої злочинні дії до кінця та позбавити життя свого чоловіка. Однак цього разу вона вирішила вчинити це способом, використовуючи як знаряддя злочину пістолет марки ЧЗ-75, який належав Жуку. І зберігався у нього. Про місце знаходження вказаного пістолета вона фактично знала, що він є у чоловіка, і знала, що він є у домогосподарстві. Вона взяла пістолет, підійшла до чоловіка, який в цей час відпочивав у дворі, і здійснила в нього 3 постріли. Один з яких влучив у ліву скроню, інший влучив в лопатки, до лівої лопатки потерпілого. У якості доказів – результати експертиз. Висновки експертиз, відповідно до яких на одежі підозрюваної дружини померлого, на штанах та тої блузки, в яку вона була одягнута, виявлені сліди продуктів пострілу. Також, відповідно до іншого висновку експертизи, на змивах з рук підозрюваної також виявлені сліди продуктів пострілу. 8 серпня Анна Жук зникла разом з дитиною і водієм, з яким, запевняє прокуратура, була у близьких стосунках. Вони нелегально перетнули російський кордон без намірів повертатись в Україну. Тому повідомлення про підозру отримали рідні жінки. Слідчі готують клопотання про обрання запобіжного заходу та документи для екстрадиції підозрюваної. Також буде порушено питання в порядку міжнародних договорів, звернення до Російської Федерації для вручення і також повідомлення про підозру. От, а наразі органами слідства всі ці процедури витримані. Підозрювана перебуває на території Суджанського району Курської області. Інші версії вбивства, за словами прокурора, перевіряють. Це, зокрема, і громадсько-політична діяльність померлого. Це і можливі конфлікти з особами, які мають відношення до кримінального середовища. Родина з основною версією слідства не погоджується, стверджує друг Анатолія Жука. І чому осіб, яких я озвучував, на яких я лично підозрював, чому їх не допитали? А їх не допитували. Чому тільки уперлися в одну версію, що от битово і все? Почему озвучиваю, что якобы он и избивал? Ну, для меня это вообще дико слышать. И я крайне удивлен был. И кто это? Что это за люди, которые дают такие показания, что якобы видели, что он ее избивает? И чему кажут, что синцы были? Какие синцы? Звідки, якщо скорая помощь не зафиксировала? И какие результаты того, что где службовое расследование, вот, допустим, адвокат Романюк выступал? Где? То есть он сказал, что были там якобы какие-то моменты. Чему цього не озвучують? Чому це все умолчують?
Нагадаємо, Анатолій Жук вбитий 2 серпня на подвір'ї власного будинку. Був депутатом міської ради 6-го скликання. До 2016-го очолював департамент містобудування та земельних відносин. Останні 2 роки керував громадським об'єднанням «Сумчани». Був автором та ведучим телепрограми з викриття корупційних схем «Маєш знати» на каналі АТВ. Його вдові нині інкримінують умисне пошкодження майна шляхом підпалу, незаконне поводження зі зброєю та умисне вбивство. Санкція статей передбачає позбавлення волі до 15 років. Ірина Коплик, Володимир Спасьонов, АТВ. Почесні грамоти від Верховної Ради. Відзнака за заслуги перед Сумщиною. Більше 10 депутатських запитів та 28 прийнятих рішень. Про чергове засідання обласної ради та його результати – далі. Сесія Сумської обласної ради розпочинається з нагороджень. Почесні грамоти від Верховної Ради отримують Іван Корінцев, професор СумДУ, Олексій Пасюга, редактор районної газети «Ворскла», Микола Деркач, депутат обласної ради 3 скликань і директор з персоналу ПАТ «Сумиобленерго». Почесну відзнаку обласної ради за заслуги перед Сумщиною 3 ступеня отримує голова бюджетної комісії Микола Березін. Після затвердження порядку денного переходять до депутатських запитів. Їх більше 10. Фракція «Батьківщина» просить підтримати незмінність курсу на європейську та євроатлантичну інтеграцію та відновлення територіальної цілісності України. На підтримку меморандуму, який був озвучений на Погоджувальній раді нещодавно в Верховній Раді лідером партії «Батьківщина» Юлією Тимошенко щодо незмінності курсу на європейську та євроатлантичну інтеграцію, відновлення територіальної цілісності та суверенітету України, я запропонував всім колегам долучитись до виконання основних засад цього меморандуму. Підтримку надають 34 депутати. Запит фракції «Опозиційного блоку» адресований голові облдержадміністрації, прокурору області, начальнику управління Нацполіції та керівнику головного управління Пенсійного фонду. Стосується він перерахунку пенсій чорнобильцям. У людей є рішення суду, які платили з 15-го, 16-го, 17-го року, 18-го вони перестали платити. І люди сказали, що через 2 тижні, якщо не буде якихось кардинальних змін, вони вплоть готові до блокировки пенсійного фонду, до об'явлення голодовки. І нам непонятно, і це ненормально, коли інваліди, чорнобильці, які віддали своє здоров'я на предотвращення ядерної всемирної катастрофи, отримують пенсію, представте, 3 тисячі гривень. Запит із вимогою перевірити законність дії пенсійного фонду підтримують 39 обранців. Наступний запит від Андрія Кісіля. 24 березня цього року у зв'язку з виконанням обов'язків військовослужбовця пішов життя капітан Лабач Максим Олександрович. У загиблого офіцера залишилася дружина і маленький син. На жаль, протягом майже півроку з моменту смерті капітана Максима Лабача його родина не може отримати одноразову грошову допомогу, що надається у разі загибелі військовослужбовця. Міноборони України переадресовує вирішення проблеми Міністерства освіти, куди був прикомандирований капітан Лабач. В свою чергу, Міносвіти, за моїми даними, посилається на те, що нібито кошти бюджету, передбачені для фінансування даних питань, виділені саме Міністерству оборони. Звернення до Міністерства оборони та Міністерства освіти з проханням забезпечити отримання родиною загиблого матеріальної допомоги підтримують 43 депутати. 25 питань порядку денного обласна рада розглядає швидко, без обговорень. Депутати приймають звіт про виконання бюджету, вносять зміни до програми економічного і соціального розвитку, програми розвитку малого та середнього бізнесу, агропромислового комплексу, укладають контракт на новий термін із директором геріатричного пансіонату. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. Золоті перлини отримали кращі підприємці Сумщини. В обласній філармонії представники малого та середнього бізнесу приймали вітання, квіти, подарунки та почесні грамоти від обласної та міської влади. У залі обласної філармонії своє професійне свято відзначають бізнесмени Сумщини. Рішучі, креативні, цілеспрямовані. Саме вони створюють нові робочі місця, виплачують зарплату, займаються благодійністю та наповнюють бюджети. Пані Ірина, попри труднощі та ризики, більше 20 років тому вирішила розпочати власну справу. Говорить, пройшла вогонь, воду і мідні труби. Починалася з центрального ринку. Скільки стоїть ринок, стільки я і підприємець на ринку. А потім відкрила свій магазин. Взагалі було важко? Розкажіть про специфіку роботи. Дуже важко.
поки почало було, поки починали, поки бізнес заробляв. А зараз ще важче, тому що торговля впала, ну, покупательська способність зараз упала, грошей нема, заводи закриті, торговля впала, ну, держимося на плаву. Підприємництво – справа не з легких. Як не опускати руки в складних ситуаціях, знає Павло Миколайович. Працювати було кожен період часу важко, тяжко, ну, все одно треба як-то вперед, дивитися вперед, майбутнє. Так що без якогось майбутнього ми нічого не будемо працювати. Треба працювати і все буде добре. Нині на Сумщині здійснюють діяльність близько 40 тисяч підприємців. Саме малий і середній бізнес забезпечує 70% надходжень до обласної казни. Малий і середній бізнес сьогодні поступово у нас наближається до тих стандартів, які у нас існують в Європейському Союзі. Тобто великі підприємства, у нас їх частка потихеньку зменшується, але це не тільки тому, що їх кількість зменшується, тому що у нас справді розвивається малий та середній бізнес, і він поступово переходить у розряд великого бізнесу. Нас це дуже радує, тому що чим більше підприємців, тим більше підприємств, тим більше робочих місць, нових товарів, робітих послуг, обсягів виробництва, відповідно, збільшення надходжень до бюджету. Наповнення бюджету обласного і міського разом весь середній і малий бізнес дали десь 1 мільярд 740 мільйонів гривень. Це дуже величезна, потужна робота сьогодні всіх підприємств, які знаходяться на території нашого міста. І ми їм дякуємо за те, що вони працюють для нашої громади, за відповідний рівень надання послуг в нашому місті. Посадовці говорять, влада є надійним партнером бізнесу. Таке співробітництво забезпечує життєдіяльність Сумщини. Сьогодні область намагається підтримувати підприємців через обласні програми. Ми відійшли вже від того, щоб просто роздавати кошти, тому що обласний бюджет він не є безграничним сьогодні. Але ж прийняли програму по компенсації відсотків за кредитами. Сьогодні вона діє і люди звертаються, можуть отримати, можуть брати кредити. Держава і в тому числі місцеві бюджети будуть компенсовувати відсотки за цими кредитами. Наші підприємці, вони, мабуть, намного трудоспособнее и более изворотливо работают, чем, допустим, те же самые западные, хотя 75-80% ВВП всего делают мелкий и средний бизнес. Но если хоть кого-то поставить в наши условия, я не знаю, как бы они тут выкручивались, а мы выкручивались. Поэтому большая благодарность им за эту работу. Хочу приветствовать наших предпринимателей с ним підприємництва, професійних святом, переможців нашого конкурсу привітати з перемогою, з їх успішною роботою у цьому році. Ну і, звичайно, що я їм дуже вдячний за наповнення бюджету. Всім щастя і здоров'я. Під час святкування переможці щорічного рейтингу «Золота перлина» отримують кубки. Найкращих фахівців галузі відзначають цінними подарунками та грамотами. Серед переможців – директор цеху з виробництва кондитерських виробів Олена Кисіль, директор кулінарії Наталія Брага та керівник майстерні дитячих свят Катерина Туманова. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Спорт – шлях до успіху. Під таким гаслом у Сумській школі номер 24 провели змагання. Щороку їх організовують на початку навчального року з нагоди Всеукраїнського олімпійського тижня. Цього разу змагання відбулися в оновленій спортивній залі. В учнів 24-ї школи сьогодні спортивне свято. Для п'ятикласників організували олімпійський урок. Його тут проводять щорічно у рамках Всеукраїнського олімпійського тижня. Сьогодні урок особливий і для учнів, і для вчителів. Вперше за 10 років його проводять у повністю оновленій спортивній залі. Зал вийшов такий яскравий, дуже сучасне освітлення спортивного залу, замінені вікна, все зроблено для дітей. А ще нова підлога, система вентиляції, утеплення та інвентар, аби юні спортсмени мали всі умови для занять фізичною культурою. Дітям набагато зручніше буде займатися, у них буде якась мотивація до занять спортом, оскільки у нас багато є чемпіонів та призерів області, міста, а також України. Діти випробовують нову залу. Для двох команд школярів – спортивні естафети.
Забіги зі скакалками, хокей із перепонами та найскладніше – перетягування канату. Кожне змагання – цілий спектр емоцій учасників та хвилювання групи підтримки. Було дуже важко, і ми це змогли! Щоб зацікавити спортом більше дітей, школі дарують нові баскетбольні м'ячі від обласного відділення Національного олімпійського комітету та народного депутата України Олександра Суганяки. Саме з його ініціативи на капітальний ремонт школи виділили 300 тисяч гривень. І це, говорить помічник нардепа, лише початок. У школі є ще одна спортивна зала, де діти займаються хокеєм та футболом. Частково тут зробили ремонт стелі. Проте на виконання решти робіт коштів не вистачає. Я особисто буду просити звертатися до нього з проханням допомогти у виділенні коштів з державного бюджету на оновлення іншого залу, щоб все-таки ці діти мали можливість займатися спортом у гарних умовах, звичайно, і це буде їх спонукати, можливо, до перемоги, а можливо, ми отримаємо нових олімпійських чемпіонів. Учасників та переможців змагань нагороджують грамотами, а з нагоди початку нового навчального року дарують щоденники. У них, говорять вчителі, має побільшати найвищих балів із фізкультури. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. У другій половині вересня в Україні здорожчає алкоголь. Ціна на горілку та лікери горілчані вироби буде підвищена в середньому на 10-12%. Чи відмовляться сумчани від міцних напоїв? Дивіться далі. Наскільки? На весь? Що тепер робити? Покупати. А що нам робити? За збільшеною ціною, тобто це вас не бентежить? Ні, треба більше зарабатувати. Мені взагалі не подобається, що зростають ціни. Взагалі не подобається. І що я можу зробити? Що ми потрібно? Ну, що нам потрібно зробити, скажіть? Мені взагалі не подобається, що зростають ціни на те, на все, на бензин, на все. А я взагалі з другої сторони. Звісно, я в гості пойду к друзям, звісно, вони будуть докачати українським продуктом. Звісно, я буду пити все. Вот, ну поки зараз я п'ю. А коли їду в Англію, я завжди покупаю українську водку, да, вот это з перцем. Ну, мені кажется, що для України, мені кажется, тяжело це все переносити, тому що все это как-то здесь нестабильно, тяжело всем. Сколько ж можно уже дорожать, девушка? Вы пробачите меня. У нас уже так особо на пенсионерам такой осталось куплять алкоголище. Мне вот 74-й год, и что я могу за 2,5 тысячи пенсии купить? И квартиру, и внучка есть, приеду, и все. Поэтому хай его пьет, то и на него цели поставлю. Мы вообще его не пьем. Не употребляем алкогольные напитки, да. Это лично мое мнение. Ну, если ситуация, как говорится, похорон, то придется покупать. А так, конечно, я не покупаю. Ну, на свята, звичайно, будем брати. Ну, свят не так у нас дуже ж багато. Я думаю, на свято кожен собі зможе щось дозволити. Я так думаю, люди, якщо треба, вони все одно будуть купувати в будь-якому випадку. Хоч дорожче, хоч дешевше. Кому треба, то й купить. Не знаю, морожене от буде їсти на свята. Бентежить, тому що зарплата-то не росте. Доходы, я смысл, все те же. Если взять с учетом коммунальных услуг и постоянное продолжение продуктов, то, конечно, придется... Это измеримо. Да. Пояса затягиваются с каждым днем. Не буду. Мы не вживаем алкоголь. А вообще это ненормальное явление. Это самогоноварение будет. Вообще в ужасе, да. Вот подорожание алкоголя. Так конечно. Вы не отмолвитесь? Нет. Я предпочитаю, сказать, здоровый образ жизни. Я не куплял, поэтому мне как бы ни холодно, ни жарко. Думаю, куплять я не буду. Нет, мы не пьющие, мы за трезвый образ жизни. Мы не пьем. Вообще не пьем, представляете? На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.